За словами голови Федерації автоспорту в Хмельницькій області Захара Карпишина, дрифтувати, не порушуючи правил дорожнього руху, можна на спеціальних майданчиках. Законно їздити на закритих площадках типу нашого аеропорту. Коли ми проводимо змагання, в нас відводиться для цього конкретна площадка. І ми, там у нас є дріфт-шоу, і ті, хто хочуть, можуть до нас підійти, і ми їм дозволяємо там робити дріфт. Федерацію ми зробили для того, щоб показати нашому місту, що от є у нас така федерація, є у нас автоперегони, приїжджайте до нас, приєднуйтеся до нас, в нас все безпечно, все цікаво. Ми катаємося майже кожного місяця, там раз-дві неділі на території аеропорту, просто робимо обичні такі міні-змагання, щоб наші пілоти, люди, які от їздять по городу, нарушають, могли там виплеснути свою енергію. За словами поліцейської роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роксолани Середюк, після приїзду патрульних поліцейських обстежено дорожнє покриття. Пошкоджень не виявлено. Близько 23-ї години на службу 102 надійшов виклик з приводу порушення ПДР на перехресті Подільський-Кам'янецький. Обидва водії порушили вимоги дорожнього знаку «Рух по смугах 5-16», тобто з крайньої лівої смуги дозволено розворот та поворот лише ліворуч, з крайньої правої смуги дозволено рух прямо та рух праворуч або розворот у цьому ж напрямку. З приводу відео та транспортних засобів, то транспортний засіб, що розташований ліворуч на відео, здійснює декілька розворотів праворуч, а транспортний засіб, що розташований праворуч, здійснює рух ліворуч. Під це підпадає частина перша статті 122 КУпАП. Сума штрафу, санкція статті, передбачає накладення штрафу у розмірі 255 гривень на обох водіїв. Михайло Жила, Іван Мовчав, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.